Шановні друзі, доброго дня. Триває 27-ма доба активної фази російсько-української війни. Протягом доби суттєвих змін в стані, положення та характері дій противника не відмічено. Українські Збройні Сили ведуть оборонну операцію і подекуди контратакують противника, завдаючи йому нищівних ударів ракетними військами, артилерією, авіацією та наземними силами. Хочу звернутися до вас з проханням. Не треба дегуманізувати ворога. Заклики до знущань над полоненими, ударів по або знищення цивільного населення Російської Федерації та країн, які її підтримують, зокрема Білорусі, неприпустимо. Неприпустимо. Ми залишаємося європейською армією, європейської країни. І ми з вами не варвари. Ми цивілізація, яка веде боротьбу з варварами. Залишаємося цивілізованими. Загальні втрати ворога станом на сьогодні, на ранок, склали. Втрати особового складу приблизно 15 300 осіб. Танків – 509 одиниць, бойових броньованих машин – 1556 одиниць, артилерійських систем – 252 одиниці, реактивних систем залпового вогню – 80 одиниць, засобів ППО – 45 одиниць, літаків – 99 одиниць, гелікоптерів – 123 одиниці, автомобільної техніки – понад 1000 одиниць, кораблів, катерів – 3 одиниці, цистерн з паливно-мастильними матеріалами – понад 70, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня – 35, спеціальна техніка – 15. Спеціальна техніка – це мається на увазі системи радіоелектронної боротьби, радіоелектронного придушення, радіоелектронної розвідки і так далі, що становить дуже важливий зразки військової і воєнної техніки і озброєння. Слідкуйте за нашими повідомленнями, все буде добре, все буде Україна і слава ЗСУ.